На 21 липня 2019-го в Україні призначені дострокові вибори до Верховної Ради. Центральна виборча комісія спростила процедуру голосування не за місцем реєстрації. Вже на цих парламентських виборах українці зможуть змінити місце голосування, подавши лише заяву і паспорт. 29 травня Центральна виборча комісія прийняла постанову про відміну підтверджуючих документів. Тобто, якщо раніше люди до нас зверталися і повинні були принести підтверджуючий документ, що вони будуть перебувати не за своєю виборчою адресою, то тепер цього робити не потрібно. Тепер достатньо до нас прийти з паспортом і в заяві зазначити мотивацію. Мотивація зазначається лише в заяві. Це може бути у зв'язку з відпусткою, у зв'язку із санаторно-курортним лікуванням, у зв'язку з сімейними обставинами, у зв'язку з відрядженням. Аби проголосувати не за місцем реєстрації, до 15 липня треба прийти з паспортом до відділу ведення Державного реєстру виборців. У Прилуках він знаходиться на другому поверсі будівлі міської ради. На місці виборець пише заяву з проханням тимчасово змінити місце голосування і отримує відповідне посвідчення, з яким, а також з паспортом, треба буде прийти на виборчу дільницю 21 липня. Слід зазначити, що позачергові парламентські вибори в Україні проходитимуть за старою пропорційною системою. Виборці отримають два бюлетені і голосуватимуть окремо за політичну силу, окремо за кандидатів-мажоритарників. Виборці, що змінили місце голосування не в межах свого виборчого округу, на парламентських виборах голосуватимуть лише по одному бюлетеню. Якщо людина змінює місце голосування в межах нашого виборчого округу, в нас 210-й виборчий округ. І до нашого округу належить Козелецький, Бобровицький, Прилуцький район і місто Прилуки. Тобто, якщо людина змінює місце голосування в межах округу, то вона отримує два бюлетені. Вона зможе проголосувати і за партію, і за кандидата-мажоритарника. Але якщо людина кудись від'їжджає у відпустку, на відпочинок чи за межі округу просто виїжджає, то там вона зможе отримати лише один бюлетень і зможе проголосувати лише за партію. Як говорить Марина Чумак, на сьогодні ажіотажу у відділі ведення Державного реєстру виборців немає. Лише четверо людей звернулося щодо зміни місця голосування. Якщо ж ви знаєте, що виникне потреба виїхати на час проведення парламентських виборів у інше місто, то слід поспішити. З 1 червня ми вже працюємо на вихідних. Режим роботи з 9 до 13, тому чекаємо. Уже приймаємо людей і вже змінити місце голосування вже можна і вже треба. Нагадаємо, кінцевий термін тимчасової зміни місця голосування на дострокових виборах до Верховної Ради України – 15 липня 2019-го.